Дивіться у неділю у поліцейській хвилі. Поліцейський офіцер громади – один з найуспішніших проєктів МВС, поліції та міжнародних партнерів. Це той проєкт, який збільшує довіру громадян до держави. Коли у кожній об'єднаній територіальній громаді з'явиться свій поліцейський офіцер? Були такі населені пункти, де поліцейського не бачили роками. І ми вирішили це разом змінити. Один день життя нового сільського шерифа. Приїхали до вас, узнати, що у вас опять случилось. Чим він живе і які проблеми розв'язує. Врятувати, попередити та захистити. 17 вересня – День українського рятувальника. Коли ми приїхали, побачили, що чоловік уже не може навіть триматися на кризі, йде під воду. Який він – сучасний рятівник, який щодня ризикує собою заради спасіння інших. Дивіться «Поліцейську хвилю» щонеділі о 20:30.